Шановний пане прем'єр-міністр, дякую за ваш візит до України. Останній раз ми з вами зустрічалися в вашій країні і прийняли дуже важливе і відповідальне рішення, яке не дало можливості замерзнути Україні. Це був започаткований реверсний потік газу зі Словаччини до України. Хочу вам представити останні цифри. В січні місяці ми з Словаччини газу купили більше, ніж з Росії. І загальний обсяг поставки – 1 мільярд кубічних метрів газу. Якщо в минулому році ми могли по реверсному потоку отримувати від 8 до 10 максимум мільярдів кубічних метрів газу, то ми сподіваємося в поточному році збільшити такий обсяг до 14 мільярдів кубічних метрів газу. Ну і, в принципі, як це не дивно, але зараз ціна газу, яку ми отримуємо від наших словацьких партнерів із Європи, нижча, ніж ціна газу, яку ми отримуємо від Російської Федерації. Звичайно, що в рамках нашої співпраці треба збільшувати не тільки обсяги реверсного потоку, але й треба в цілому міняти енергетичну мапу Європи. Україна прийняла рішення про можливість доступу європейських і американських компаній до української газотранспортної системи. І тому енергетичний хаб, про який ви казали на нашій двосторонній зустрічі, є реальністю.